варта, європейська солідарність, свобода. Це ті три, які, ймовірно, будуть працювати в одному. Підписали меморандум, спільне бачення Львова. Так, ну, це ближче, це нам ближче, ніж Самопоміч і Голос. Ну, до прикладу, в парламенті, наприклад, 12-14 року Свобода уклала угоди з Батьківщиною і з Ударом. Так, нам було ближче, ніж з регіоналами, наприклад. Ну, по програмових засадах, так, нам ближче у Львові з тими людьми, які декларують саме це бачення. З Вартою і з Європейською солідарністю їхні програмові засади є ближче до Свободи.